Я в захваті взагалі-то від Ісуса Христа. Я в захваті, бо я його знаю. Я в захваті, тому що я його чую. Скажуть, ну прям вже чуєш Ісуса. Ну Ісус Христос так сказав. Вівці чують мій голос. Олілуя. І ви знаєте, справді, я в захваті від Ісуса Христа і ось чому? Тому що Він вибрав мене, поставив мене і дав мені право. Яке право володіти Його Словом і з Його Слово жити? Він дав мені право, щоб я міг вкушати Його хліб, бо Він є хліб. Я вкушаю Ісуса Христа через Слово. Він дав мені право говорити іменем Ісуса Христа. Він дав мені право класти руки на хворих, щоб вони були зцілені. Він дав мені право, чуєте, проголошувати, що ми храм Духа Святого. Він дав мені право. Говорити тільки істину, тільки правду і тільки згідно Писання. Він дав мені право протистояти антихристам. І сказав: Іди і розкажи людям про Христа. Це його прерогатива, давати право. Він дав право кожному, хто увірує. Чуєте? Ось в чому питання. Він дав і вам всім право робити те, що робив Христос, тому що Він сказав. В кому слово моє перебуватиме, я буду в ньому. І діла, які я робив, і ви будете робити. Мені приємне це слово. Чому? Тому що це слово дав Христос. І Він це слово підтверджує, коли ти його приймаєш через Духа Святого, якого Він знову ж дав. Алілуя. І я знаю це. Тому що я знаю, що я храм Духа Святого, я знаю, що ти храм Духа Святого і хто прикличе його ім'я. Алілуя. Справді, Він дав мені право бути свідком Його, свідчити про Його діла. Від Голговського Христа до сьогоднішнього дня. І я прочитаю Псалом. А Він дав ще мені право, знаєте, це основне право, яке дав Христос. І я знаю це. Він дав мені право виконувати волю Божу. Уявляєте якомусь там Михайлові? Якісь там Ані, Олексію, Сергію, Олесю. Олесь чуєш? Не відмовляйтеся від того, що дав Христос. Чуєш? Алілуя. Всі чули, так? Що в нас є право це робити. І не тільки право. А хто любить Христа, буде це робити з радістю і з любов'ю? Псалом 21, другий вірш. Ти йому дав бажання, ти Бог. Дав йому бажання серця Його і прохання усть Його не відмовив. Бажання серце моє Він дав. Щоб я пізнав Христа, щоб я знав Христа, щоб я знав Слово, щоб я знав істину. Він дав мені це в серце, це, це Він дав, щоб ніхто не думав, що це я захотів. Ми навіть не хочемо покаятись, ми навіть не хочемо народитися згори, люди. І я це знаю. Чому? Тому що так написано: що ви не хочете прийти до мене. І я знаю це. Можна я буду говорити, що ми знаємо, бо мені якось буде простіше, бо дуже часто я знаю. От тут сидять люди, і ми знаємо. Я думаю, тут більшість людей, просто поголовна більшість людей. Якщо хтось не знає, підніміть руку, і я вам зразу на тому місці зупинюся і скажу, щоб ви знали, окей? А ви слухайте, тому що ми починаємо, я вірю, говорити про те, що ми знаємо. І це не перший день сьогодні, що ми знаємо, що ми будемо конкретно говорити, що ми знаємо. І Ви зможете почути. І, можливо, у вас це збуде, щоб прийти сюди і з нами пізнавати Христа, і теж знати, знати Його. Отого, хто віддав життя за тебе, хто був розп'ятий замість тебе, він висів на Христі замість кожного з нас.